Черкащани довели, морозива багато не буває. Цими вихідними прямо в середмісті вони з'їли тонни холодних ласощів. До свята морозива, організованого торговельною маркою «Рудь», люди готувалися заздалегідь. Ще задовго до свята збирали обгорки з-під морозива, аби потім обміняти їх на спеціальну валюту – рудики. 12-річна Настя разом із сім'єю зібрала більше 100 обгорток. Сім'я кожен день купляла морозиво, з подружками теж збирали. Хочу отримати чашку та різні сувеніри. Окрім сувенірів, за рудики цьогоріч можна було зробити собі модну зачіску, татуювання, аквагрим і просто пограти в ігри. Незважаючи на 30-градусну спеку, весело провести вихідний на Соборну площу завітали тисячі черкащан. Наталя Леонідівна із внуком на святі морозива вперше. Ми з'їдаємо, беремо, наприклад, по 30, по 20 штук з'їдаємо і їмо. На всі люди полюбляють морозиво, так що ми задоволені дуже і святом, і морозивом, смачне дуже морозиво, любимо шоколадне дуже. А от Андрій свято морозива номер один не прогавив ні разу. Хлопець каже, щодня запросто з'їдає з півдесятка холодних десертів. На фестиваль прийшов за подарунками. Мені дуже подобається морозиво «Рудь», бо воно смачне. Тут багато подарунків дають. Організатори переконують, розваги для малечі обирали неспроста. Подарунки й ігри покликані розвивати дітей як особистостей. Це є частиною соціальної програми торгової марки «Рудь». І кожного року ми удосконалюємо програму, удосконалюємо ті сувенірні елементи, які ми пропонуємо нашим маленьким відвідувачам. І намагаємось зробити, щоб їх дозвілля було дуже цікавим і змістовним. Утім, свято від компанії «Рудь» має не лише розважальну, а й соціальну мету. Так, на холодний фестиваль організатори запросили вихованців дитячого будинку «Теплий дім». Кожен рік збільшується кількість бажаючих відвідати свято. І також, в якійсь мірі, я думаю, що сьогоднішнє свято буде таке найбільш цікаве для маленьких жителів Черкас, яке буде гарним, як кажуть, відпочинком для наших діток. У цілому ж, улітку для любителів холодних ласощів компанія «Рудь» планує провести фестивалі в 70 українських містах.